Вітаю вас, це відкрита студія на телеканалі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. Тема сьогоднішньої розмови – центр крові. Це фактично продовження нашого ефіру, який відбувся в минулу середу. Тоді ми формулювали тему центр крові – це спроба модернізувати чи приватизувати. Інформаційним приводом стала остання сесія обласної ради, яка відбулася 25 червня, на якій несподівано для усіх депутатів вигулькнуло питання передачі в оренду усього обласного центру крові. Заговорили про приховану приватизацію. Через те, що питання з'явилось несподівано, почали службове розслідування, яке мало закінчитися в минулу середу, потім терміни перенесли до 15 липня. Власне, ми на минулому ефірі домовились продовжити розмову. Сьогодні 15 липня, терміни знову продовжено до п'ятниці. Поки шукають крайніх, я запрошую поговорити на тему, яка життєво важлива, тому що за назвою «Центр крові» стоять людські життя. І основна проблема – це колосальний дефіцит донорської крові. Не тільки кількість, а ще й її якість, безпека. На цьому пропоную і зосередитись. Сьогодні в студії Анатолій Чугріїв, директор комунального неприбуткового підприємства «Житомирський обласний центр крові». Вітаю вас, пане Анатолій. Доброго дня. З нами Людмила Свобода, голова благодійної організації «Разом до життя». Вітаю вас. Здравствуйте. Людина, яка опікується багато років онкохворими дітьми, сама свого часу пережила це страхіття зі своєю дитиною і добре знає і потребу в крові, якість і безпеки питання – це ціна життя дитячого. Спасибі, що ви з нами. З нами Руслан Годований, який у 2014-2015 роках був заступником голови обласної ради. Тоді, в 2015 році, ми вперше почули про те, що є інвестор, який готовий зайти. Сьогодні пан Руслан у нас представляє політичну партію «Пропозиція». Вітаю вас, пане Руслане. Вітаю. Ми в прямому ефірі на Фейсбуці. Нам цікава ваша думка. Долучайтеся, коментуйте, ви можете подзвонити, ми вас долучимо в телевізорі, ми о 19:00, і зворотній зв'язок, знову ж таки, через інтернет. Коронавірус диктує свої умови. Ну і почнемо розмову до слова. На цю зустріч, звичайно, природньо, ми запрошували представників обласної ради, власників обласного центру крові. Написали листа із запрошенням, отримали відповідь буквально перед ефіром. Запрошували особисто Ширму Володимира Васильовича. Цитую відповідь. Минулого тижня, саме 9 липня, гостем ефіру на телеканалі СК1 з аналогічною темою був профільний заступник голови обласної ради Максим Вілівчук. За тиждень позиція обласної ради щодо роботи закладу не змінилась. Заклад має працювати, має розвиватись. Голова обласної ради Володимир Ширма зацікавлений як в інвестиціях у комунальний заклад обласної ради, так і в безпеці та наявності донорської крові, що вартує в свою чергу тисяч врятованих життів. Також зазначено, що Житомирська обласна рада відкрита до співпраці, до інвестування у комунальні заклади, їх розвитку, поліпшення матеріально-технічної бази наших закладів та до прийняття розумних, виважених рішень. Кінець цитати. Ну, як бачите, в цій студії сьогодні від обласної ради нікого немає. Ми запрошували і Максима Вілівчука, і Сергія Крамаренка, заступників голови обласної ради, але в них не вийшло. Тому говоримо з тим, хто є. Це люди, які розбираються в темі. Ну і почнемо з головного. Давайте, а головне – це потреба. Дефіцит донорської крові і безпека цієї крові. Пане Анатолію, ви голова Асоціації крові, Служби крові України. Знову ж таки, знаєте ситуацію по Україні в цілому і по області. Минулого тижня ви говорили трошечки, попрошу зупинитися більше. І головним акцентом цього ефіру хотілося б стати саме це питання, тому що за ним стоїть людське життя. Ви дали нам цифри. Поясніть їх ще раз. Добре. Всесвітня організація охорони здоров'я і Рада Європи використовують такий показник, як рівень позитивних результатів на гемотрансмісивні інфекції на 100 тисяч донацій. Відповідним чином, незалежно від кількості населення країни, ми говоримо про те, що показник об'єктивний і можна оцінити, порівняти декілька країн. Ну, ми взялись порівняти країни Європи, це дані Ради Європи, Україну і нашу область. Відповідно, по ВІЛ-інфекції в країнах Європи серед донорів, які прийшли вперше, я це підкреслюю, вперше прийшли на донацію крові, рівень поширеності позитивних результатів складає 5,5 випадки на 100 тисяч донацій. По гепатиту Б – 84, і по гепатиту С – 65. Але повернемось до ВІЛ-інфекції. Україна
103 позитивних випадки на 100 тисяч донацій. Нагадаю, в Європі 5,5. 20 разів, на хвилиночку. 20 разів. Відповідно, Житомирська область 86,4, трохи менше, в 16 разів в порівнянні з Європою більше і менше, як в Україні. По гепатиту Б. 84 країни Європи, 690-691 практично позитивний випадок на 100 тисяч донацій по Україні і 432 по нашій області. І гепатит С найбільш високий в нас на Україні, 65 випадків позитивних по Європі, 1350 по Україні і 1190 у нас в нашій області. Які шляхи є для того, щоб унеможливити будь-яку передачу такої інфекції? Ну, перше, це відбір донорів. Донор обов'язково має пройти певні співбесіди. Друге, це дуже високоорганізована і високочутлива лабораторна діагностика. Діагностика має бути двома методами. В першу чергу це імунохімолюмінесцентний метод, який виявляє антитіла, і другий метод, який виявляє ДНК і РНК вірусів. Кожен метод працює на певному етапі розвитку інфекції. Тому два методи можуть перекрити повний розвиток інфекції, всі періоди її. А у нас один. Да, у нас один. Ну, я сподіваюся, і 20 разів різниця. Поки що один кожного разу. Руслан Миколаївич не дасть збрехати. От кожного разу ми кажемо поки що. І відповідно третій крок, який має бути обов'язковим, це вірус інактивація компонентів крові, які йдуть на переливання. Це стосується плазми, стосується концентрату тромбоцитів. В нас теж поки що немає такої можливості, таких технологій немає. І обидві технології пропонує нам інвестор. І в 15-му році, і в 18-му, і в 20-му. А тепер ще одна цифра, дуже промовиста. За 29 років кількість донорів в Україні скоротилася на 79% і становить в 2019 році 12 донорів на 1000 населення. В країнах Європи це 36 донорів. 12 і 36. Це рази. Значить, мало того, що в нас донорів мало. Донорська кров, мусимо визнати, є небезпечною, тому що недостатньо технічних можливостей для її знезараження. Правильно розумію? Да, це да. Такою побутовою мовою про те, що маємо. Наскільки це відбувається на практиці, точно знає пані Людмила. Ви співпрацюєте з дітками хворими. Для них донорська кров – це питання життя. Да. С приводу дефицита, насколько он острым, відчутним є от по дитячій онкогематології? Ну, что касается компонентов крови, Р-масса и плазма, я как волонтер и родители, которые лечат деток в онкоотделении в детском, не замечают проблемы. Потому что заявочку делает больница, и нужное количество этих компонентов поставляется в больницу. Всегда тогда, когда надо, вовремя. То, что касается количества. Тромбы, тромбоциты, ну с этим очень тяжело, потому что это всегда свежие они должны быть, они не хранятся. И вечером нам сообщает мама о том, что на завтра нужны доноры на тромбоциты, мы их ищем. Доноры приходят в центр крови, там тоже длинная очень такая цепочка, процедура, да, то есть доноры проверяются на вирусы и состояние здоровья. Даже вот сейчас очень модно пирсинги, там наколочки, а человек уже с этим пирсингом, если меньше чем год назад сделал пирсинг себе, он уже не может быть донором. Или наколочку, там татуировочку себе. Ну, о здоровье я сейчас говорить не буду. Что я хочу сказать, что если, допустим, компоненты крови, такие как Р-масса там, и плазма, они поставляются вовремя в отделение, то с тромбами у нас всегда бывают проблемы. Во-первых, катастрофически тяжело найти донора. А во-вторых, люди сейчас настолько больные, что даже соберешь 6 доноров и не
не всегда один пройдет. Забракует. Забракует, да, да, да. И поэтому, ну, на самом деле тяжело, больно и страшно, потому что именно от этого зависит, в частности, от этого зависит жизнь наших детей. Більшість дітей, які проходять онкогематологічне відділення? Они все, абсолютно все, 100% дітей, которые лечатся в онкогематологическом отделении Житомирской областной детской больницы, потенциальные потребители донорской крови. З приводу безпеки цієї крові, як багато дітей, яким переливали кров, рятуючи від одного лиха, потім нагороджували іншим. Не зі зла, просто через те, що немає чим тестувати цю кров із незаражених. Як мінімум 85% дітей, які закінчили лікування в нашому відділенні, заражені гепатитом. 85%. Мені здається, що ця цифра має стати ключовою і починатися усі розмови саме з цього. 85%, які, долаючи онкопатологію, правильно? Долаючи біду, смертельну біду, отримують гепатит С. Я розумію, це Б, там вже різні. Б? Гепатит Б. Ну, страшні цифри, чесно. Тепер опановуючі емоції. Руслан Годовний на студії. Руслан Миколаївич, 15 рік, 14-15. Ви відчули на собі всі особливості державної служби, будучи заступником голови обласної ради. І саме тоді, в 15-му році, ми всі почули про те, що є інвестор, приватна компанія, яка має бажання. На 15 рік яке бажання було в приватної компанії? Крім того, що влити, на той момент це було 40 мільйонів доларів. Правильно? Гривень. Ситуація виглядає наступним чином. Дивіться, я б зараз не говорив про інвестора. І питання до інвестора у нас пройшло випадково. Угу. Ми були знайомі з Людмилою, і ми займалися, і Людмила зараз займається, я трошки менше, є фонд «Разом за життя». Угу. Людмила молодець, вчилка, кожен день працює. І коли я прийшов на посаду, кажу: Людмила, дивись, в мене є рік до закінчення повноважень, давай зустрінемося, давай подумаємо, що я можу на посаді зробити. Да? Ну, сьогодні є владні повноваження, я можу використати це в благих цілях. Ну, але каже, дивись, є дві проблеми. Перша, не всі центральні поставки онколіків для діток можна закупити, тому що є унікальні ліки, яких нема в державній програмі, треба їх докупити. І друге питання, це що 80% дітей хворіють на гепатит при переливанні крові. При тому, що всі медики заперечують, що це від переливання крові, але іншого способу, де отримують вони гепатит, ніхто не розуміє. Це тоді, коли я був на посаді перший раз, ми виділили нарешті гроші, і ця програма діє по сьогоднішній день. Якщо щось не діє, люди дзвонять, ми впливаємо. Кожен рік виділяють до 1 мільйона гривень на купівлю ліків, які не йдуть через державні центральні поставки. І батьки менше збирають вже гроші, тому що є ще ряд ліків, які навіть за державні кошти закупити не можна, вони не зареєстровані в Україні або не прописані в протоколі лікування, тому люди змушені купувати і збирати гроші у людей. Інколи були історії, навіть в батонах привозили ліки, тому що не можна було вивозити. Друга історія – це центри крові. Ми познайомилися з Анатолієм Миколаївичем, каже: Анатолій Миколаївич, що потрібно робити для того, щоб ми змогли виправити ситуацію. Ми поїхали з ним в центр крові, він показав, як все відбувається, мені прийшлося вникнути, тому що це складна процедура. Тоді не хватало ще якихось, не забув, як називається, те, що забирає кров, тест-систем, згадав. Ми зразу вирішили питання по тест-системам, їх не вистачало на той час, і сказали, що запустити це треба 40-60 мільйонів гривень на той час, і плюс щомісячно дотувати, тому що розходники під такий апарат дорогі. Я кажу: Анатолій Миколаївич, дивіться, почалась війна тоді, після Майдану, казна пуста, кажу, просто таких коштів в обласному бюджеті немає, давайте шукати вихід ситуації. Анатолій Миколаївич каже: є непоганий приклад в Сумах, він не ідеальний, але його можна взяти за основу. Ми зустрілися з цією компанією, з'їздили в Суми, подивилися і приїхали з цією ідеєю. Ідея була не інвестора, ідея була, щоб діти не заражались гепатитом, який вони заражаються. І сьогодні це відбувається далі. Що ми зробили? Ми зробили презентацію, на жаль, воно було перед виборами. І те ж саме Юрій Павленко, який написав Генпрокуратуру, тоді написав. І тоді ж «Свобода» кричала. І всі кричали, що хочуть все вкрасти. Ми все проінвестуємо, ми все зробимо, бо держава зробить це варюги.
В кінечному ітогі со своєю професійною позицією закінчилось все тим, що вони за 5 років нічого не зробили. Я подивився на це все, мені треба було морально відпочити від того бруду, який був вилитий. Я пішов займатися бізнесом, я займався громадською діяльністю, але зрозумів, окей, люди, напевно, знають, що говорять, тому що тільки дурень не сумнівається. Тому що коли я це пропонував, я розумів, що є приватні компанії, державні. Ми шукали, щоб нас не обманули, щоб ми не запустили приватного інвестора, і він просто не почав качати кошти з бюджету. Ми розробили багато концепцій, але була концепція одне – бажання політиканства і політичних дивідендів, які здобули тоді Юрій Павленко і інші ребята, які писали в Генпрокуратуру. Після цього, за 5 років, не Юрій Павленко, не всі ці крикуни ні разу не переступили порог центру крові. Але я вам ще скажу, страшніше, після сесії обласної ради жодний чиновник не приїхав в центр обласної, я ж перед ефіром запитав, скажіть, будь ласка, хто після скандалу приїхав, розібрався, що відбувається? Жоден чиновник, жоден депутат не переступив поріг обласного центру крові. Жоден депутат не приїхав ні в онкоцентр, ні в дитячий онкоцентр, не запитати, а чи є проблема з центром крові. Тобто цинічна позиція сьогодні знову перемагає людську гідність. Вони знову хочуть мати політичні дивіденди. Чому сьогодні жодної людини немає в студії? Тому що я їм задам питання. Ви тоді облили нас брудом. Сказали, що хтось щось хоче вкрасти, ми все інвестуємо. Ви за 5 років не то, що не інвестували, ви не приїхали в центр крові і не подивилися, що відбувається. Вам соромно ходити в онколікарню, тому що треба дивитись діткам в очі і їх батькам. Ви просто соромитесь. Простіше писати борди, обливати всіх брудом. І мені, на жаль, прикро, що це знову відбувається перед виборами. Політика зараз переможе людські цінності. Але моє питання, що або ми шукаємо інвестора, але його обкладаємо договорами, щоб він не доїв державний бюджет і виконував свої зобов'язання, або обласна влада має вкласти кошти в розвиток центру крові. Іншого варіанту немає. Варіант був один, вони 5 років не цікавилися цією проблемою, їм 5 років було наплювати на дітей, у них чергові вибори, і вони знову борються за людей. Вони не борються. Найцинічніше це прозвучала фраза, що я вперше про це чую на сесії. Прошу вас. Я хочу сказати, Руслан сказав, свобода кричала, то не свобода я. Це партія свобода. Кроме одинаковых букв. Ну да. А самое главное, я хочу сказать, очень хочу выслушать мнение специалистов, а я со своей стороны, как мама, как дочка, как волонтер, как председатель благотворительной организации, хочу сказать, что мне абсолютно все равно. Будет это частная компания, будет это государственная компания. Как это все будет происходить, мне абсолютно не важно. Самое главное, чтобы кровь хорошего качества, здоровая кровь, поступала больным. И я вот сейчас слушаю и просто удивляюсь, неужели те люди, которые принимают решения, они не болеют? Неужели они бессмертные? Неужели у них никого нет, за кого они переживают? А не дай Бог кому-то попасть в тяжелую ситуацию, когда нужна будет кровь, а кровь придет зараженная. Причем, когда берут кровь у донора, там все стерильно, там все красиво, там все хорошо. То есть донора заразить ничем не могут. Я хочу обратиться к людям, которые хотят стать донором, и боятся, что в центре крови чем-то могут заразить. Нет, там все стерильно, там все при вас вскрывается, вы все видите, как оно открывается, как вам берут этими одноразовыми инструментами крови. Но приходит в отделение она, не могу нікого обвиняти. Ну, факт є факт. Ні, що той факт, що людина може не знати те, що в неї вона є носієм інфекції, правильно розумію? Да. Може. І от на сьогоднішній день приховала. Наші діти, які лечать гепатит Б, це страшні сумасшедшие деньги. Это, ну, не говорить о том, что какой урон здоровью, говорят, гепатит Б, он может там себе развиваться и не мешать. Нет. Он ведёт к циррозу. Гепатит Б лечится очень дорого, препаратами, не зарегистрированными на Украине, на одну минуточку. Препарат Бараклют, препарат Тенофовир. Я давала недавно объявление в Фейсбуке, просила, чтобы там с другой стороны перевезли лекарства сюда. Это именно лекарство по гепатиту Б.
которые мы закупаем за границей. Упаковочка лекарства стоит как минимум 3000 гривен. В условиях карантина доставить его сюда нельзя. А если человек начал принимать, это не только ребенок, взрослые. То есть это мы все потенциально нуждаемся в этом, в чистой крови, потому что неизвестно, как завтрашний или сегодняшний еще день закончится для каждого. Препарат в условиях карантина из-за границы сюда передать невозможно. Если человек вовремя не принял таблеточку, он сбивается с протокола, и надо начинать все сначала, а это сумасшедшие деньги. У меня есть девочка, которая 10 лет как стала победителем после опухоли головного мозга, выжила, здоровенькая, красивая, счастливая девочка, 7 лет лечит гепатит Б. Руслан говорит 5 лет. Я в этой каше варюсь 10 лет. І всі годи одна і та же проблема. А давайте послухаємо, що говорили 2 роки тому, 5 років тому. Ми знайшли архівний матеріал 5-річної давнини. Послухайте, буде цікаво всім. Житомирський центр крові останнім часом викликає багато суперечок у влади. Ходять чутки, що його хоче приватизувати кіпрська компанія, а передача його в приватні руки загрожуватиме національній безпеці України. Щоб розвіяти ці та інші чутки, заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований запросив представників ЗМІ та народних депутатів України, які й почали розпускати ці плітки. Але винуваті на зустріч не прийшли. Усім присутнім запропонували зайти до приміщення комунальної установи, щоб ознайомитись з етапами прийому здачі крові та оцінити ситуацію. Обласний центр крові, я вже сказав, Олександр Михайлович, заготовляє майже 12 тисяч літрів в рік. Практично ми можемо забезпечити всю нашу область. У центрі крові застаріли обладнання. До прикладу, щоб визначити групу крові, лаборанти витрачають приблизно півдня. І це всього 4 аналізи. За наявності новітнього обладнання можна було б робити 22 аналізи за 30 секунд. Окрім того, у центрі крові відсутнє обладнання для зберігання тромбоцитів. Не вистачає сетів для їх заготівлі. Вже майже рік тут стоїть аналізатор-архітект, який не може працювати за відсутності витратних матеріалів. Штатна чисельність Житомирської області і працює в центрі крові 228, Закарпатський 121, Черкаський 131. Фінансування йде. Ну, так як Руслан Михайлович каже, 14, мені дали 10 мільйонів, по факту ж сьогодні фінансується наш центр крові. В Закарпатській 6 мільйонів 190 і в Черкаській 8 мільйонів. І обсяг заготівлі крові. Я просто собі думаю, якщо ми маємо сьогодні запас. Житомирська область заготовлює 10 тисяч літрів крові, Закарпатська 2100 і Черкаска 3300. За словами Руслана Годованого, облрада була готова вкласти 42 мільйони доларів. Все переробити, забезпечити медичні заклади, і ніхто б не задавався питанням, де брати компоненти крові, як за це платити, де брати витратні матеріали. Нам запропонували наступне. Дійсно, хотіли створити на базі цього спільне підприємство. Ми кажемо, ні, ми ніколи на це не підемо. Не підемо віддати власність ніколи центр крові. Ми кажемо, давайте створимо чисте нове підприємство, і хай воно візьме це в оренду з правом розірвання, і прописали, як можна розірвати угоду. Ніхто, щоб ви розуміли, жодного тут квадратного метра не збирався віддавати в іншу власність. Натомість начальник управління охорони здоров'я Олександр Торбас висловив свою позицію з приводу цього. Проблеми є, і повірте мені, якщо ви сьогодні поїдете в онкодиспансер, ви ще гірше побачите приміщення. Да. Якщо ви поїдете в наркодиспансер, ви такі ж самі приміщення. Ну, немає сьогодні грошей, але система працює. Ми не можемо все, всю медицину сьогодні віддати інвесторам і все посадити, як кажуть, знаєте, на платну основу. Олександр Торбас пообіцяв підготувати кілька проєктів розвитку центру крові. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1. Такі справи були у вересні 2015 року. Що змінилось? Тільки состав людей, які ви показували. Все інше лишилось. Да, ну, я маю на увазі ті, які були в цьому сюжеті, декілька людей змінилось, вони вийшли, а все інше те ж саме лишається. Тоді вам обіцяли, що, не пускаючи інвестора, чи брали на себе зобов'язання, що ми будемо вливати кошти? Ну, перше, від нас вимагали програму, ми її створили і вже в жовтні місяці віддали в управління охорони здоров'я. Програма розвитку служби крові на 3 роки. Яких 65 вона... мільйонів вона коштувала. На рік на скільки? На 3 роки. На 3 роки. На 3 роки. Так, скільки надійшло з цієї програми? Два.
Це два, окрім коштів на зарплату утримання стін, плюс 2 мільйони на розвиток, обладнання. Правда? На обладнання надійшло 2 мільйони. Ми ж говоримо 65, це все йде. І обладнання, переоснащення, ремонти, все інше. От, тому відповідним чином нам тільки дали 2 мільйони. Ми, і то центрифугу велику купили для того, щоб не зупинити розділення крові на компоненти. Тільки не треба казати, що ті мільйони, які були в 2014 році, це трошки мільйони. Які стали через 2-3 роки, там інфляція серйозно скриптувала. Фінансісти, це вже ваше. Інфляція зменшила цю суму в 2 рази. Тому що долар став більший, інфляція пішла вперед, і, звичайно, що ця сума мала збільшуватися. Ви переслухали уважно сюжет. Що скажете? Мені, напевно, десь внутрішньо соромно, що я тоді не додавив цю ситуацію. Сьогодні б у нас не було 80% захворюваності. Зараз буде... Інфікування гепатитом В людей, які переливають. Так, і не тільки ж онкохворим. Давайте чесно говорити, коли роблять операції людям, їм також переливають кров. Системну операцію. Звичайно, ми зараз ведемо дискусію не про хто буде власником, хто буде орендарем. Ми зараз піднімаємо питання, хто на себе візьме зобов'язання виправити ситуацію, що 80% дітей, які потрапляють в онкогематологію, роками потім лікують гепатит Б. Про це ніхто в студії говорити не хоче, тому що соромно. Тому що 5 років назад практично ті ж самі люди, хтось був начальником, хтось був заступником, ті ж самі люди казали, що вони все зроблять. Мене 5 років не було, якби не ця сьогодні ситуація в обласній раді, можливо, мене не було в студії. Але сьогодні я вже розумію, що треба виправляти помилки, які були зроблені 5 років назад. Треба питання дожимати, або обласна рада виділяє гроші. Можливо, не ця, можливо, наступна. Або ми сідаємо, говоримо чесно. Я готовий по цифрам з ними, ну, готовий з любою людиною, фінансістом з обласної ради адміністрації, довести, що приватний інвестор буде вигідніший. Тому що не буде корупції, не буде воровства, і буде чесно, на прозоро купуватися кров. І буде якісна. Крім того, що ці тромбоцити, які ми робимо, це одна справа. В тромбоцитах є рівень, я не пам'ятаю, як називається, рівень тромбоцитів в крові. І при обладнанні, які пропонує інвестор, вони там суттєво більше. І коли рівень крові, який насичений тромбоцитами, краще стає хворому. Люди знають, що деякі люди не купують тромбоцити у нас, вони закуповують їх в інших місцях, де вони насиченіші тромбоцитами, і переноситься хімію, все інше краще, і ефект краще. Навіть лікування стає краще. Я вже змушений був вивчити всі ці терміни. Мені соромно, що сьогодні влада сховалася і боїться говорити на цю тему. Давайте забудемо, хто був винуватий 5 років назад. Давайте задамо собі питання, що нам треба зробити, щоб ця ситуація змінилась. От зараз вже звинувачувати когось безполезно. Зараз мусимо йти на коротеньку рекламу. До речі, сьогодні поговоримо про те, справді, про якість компонентів, які використовують, і поки шукають винних, головне, спробуємо з'ясувати, що робити, які в нас є варіанти. Дочекайтесь. Вітаю всіх, хто доєднався. Відкрита студія на телеканалі СК1. Сьогодні говоримо про центри крові. Продовжимо нашу розмову. Інфоприводом стала остання сесія, на якій без обговорення з'явилося питання про передачу в оренду обласного центру крові. Триває службове розслідування. Представників облради, на жаль, немає в студії. І зате є ті люди, які знають ціну якості і кількості крові. Пані Людмило, я б хотіла, щоб ви доповнили про якість компонентів крові, наприклад, онкохворих діток. Ви вже сказали, в першій частині навели страшну цифру, що 85%, яким переливають донорську кров, інфікуються гепатитом Б. Окрім того, щодо якості, насиченості, говорив Руслан Годов, наскільки це правда, тобто сама якість. Безпека. І безпека, і якість крові, і її компонентів. Ну, я... Могу сказати у качестві, я її не пробую. Ні, так понятно. А я маю на увазі, ви сказали про те, що доводиться інколи закуповувати в інших. Це правда? Це я сказав, що інколи їздять, купують в інших місцях, щоб ефект лікування був кращий. Така була практика у нас дуже була, ну, катастрофа була определенне время. І з тромбами, старий апарат був, це було дуже тяжело. Зараз не практикується, це от сьогодні. Не факт, що вечором, коли зламається апарат в центрі крові. У нас
Есть теперь уже два. Уже два. А был до недавнего времени один аппарат, который в сутки мог, ну, в день, в рабочий день, сколько? Четыре донора только. Четыре донора. Четыре донора на тромбоциты. А у нас бывает, что в день только нашим детям четырем надо. А еще плюс есть взрослая гематология, взрослая онкология. А еще есть люди в роддомах и другие больные. Плановые операции. План, где нужны тромбоциты. А мы можем сделать только четыре. Вот. Тогда ездили, да. Что касается качества. Смотрите, ребенку, вот я по детям, если у него падают тромбоциты на уровень 30 при норме 300, ему уже надо две дозы тромбоцитов. Две дозы — это у одного взрослого человека могут взять две дозы тромбоцитов. И тогда они в течение суток могут подняться, допустим, до 100 тромбоциты. Ну, а норма-то у нас 300. И для того, чтобы ребенок заступил на следующий блок химиотерапии, у него должно быть, ну, где-то около 300 все-таки этих тромбоцитов для того, чтобы нормально принимать лечение. То есть, да, у меня болела мама 8 лет назад. Мне каждый день надо было 3 донора первой положительной группы крови на тромбы в течение 2 недель. Это был ваш особистый клопет? Это был мой, да, личная моя проблема. Все люди, которые сидят в этой студии, все помогали. Ваш телеканал помогал. Мы все вместе искали этих доноров. Распространенная группа крови, первая плюс. В течение 2 недель каждый день мне надо было 3 донора здоровых. В конце 2 недели доноров не осталось в Житомире. Потому что все, кто мог быть, это было лето, студенты разъехались, все, кто мог сдать кровь, он больше не мог. А донор 3 недели, после того, как сдал тромбоцит, он 3 недели не может быть донором. И это вторая наша проблема – отсутствие доноров. Доноры на тромбоциты должны быть свеженькие, это понятно. Доноры на эрмассу и плазму, которая может храниться. Но доноров нет. У меня 5,5 просмотров, 5,5 тысяч просмотров обращения. Я к людям на прошлой неделе обращалась, просила, чтобы стали донорами, сдавали кровь. 5,5 тысяч просмотров и 6 справок только. І 6 донорів відкликнулися. Ну, 6 донорів відкликнулися. Можу додати про донорів. Ми, коли познайомилися з Анатолієм Миколаївичем, я кажу, давайте вивчимо європейський досвід. Чому у них є донори, у нас немає. Європейський досвід. У них є державна програма, яка фінансується розвитку донорства. Їм дають вихідні на роботі. Якщо ти не донор, в державній службі можуть тебе не підвищити. Це в європейських країнах. Мало того, донорство, вони доносять, що донорство – це здоров'я. Тому що вони є такий термін, я запам'ятав, кадровий донор. Вони вирощують донорство зі школи, де кажуть, якщо ти не будеш не пити, не курити, йому роблять безкоштовно всі аналізи, тому що в Європі аналізи дорогі. Якщо ти йдеш робити здавати кров, тобі роблять безкоштовно певний термін аналізи, це раз. Тобі розповідають, як правильно харчуватися, що можна їсти, не їсти, щоб здавати кров, це впливає на здоров'я. Там ціла система. Яка закінчується, от завершу вашу думку, закінчується тим, що приходить, коли кров донора рятує життя, приходить смс-очка. Сьогодні ваша кров врятувала життя. Дрібниця, яка доводить людині, що її справа потрібна. І в цій програмі, де тоді Анатолій Миколаївич розписував, ми також хотіли зробити рух донорів. Але для цього треба фінансування. І нічого цього не зробили. Якщо скажуть, що просто ми робимо заклики по телевізору, ми можемо спасти 1-2 дитини і допомогти донорам. Але щоб робити системний рух, це треба брати менеджерів, які обходять підприємство. Треба купити машину по заготівлі крові, яка їздить по області, по підприємствам, є графік і збирає донації. Це ціла наука. Ну, цим ніхто не хоче займатися. Легше написати лист в прокуратуру або виступи з пламенною трибуни річчю з обласної ради і сказати, що вони спасають підприємство. Друзі мої, де скоро спасати не буде, що? То цього просто не буде. Антон Миколаївич, після сесії цієї, до речі, яка була реакція влади? Руслан Миколаївич за вас говорив, що ніхто не приїхав до вас на підприємство. Чи були телефонні дзвінки? Чи цікавилися справами? Чи цікавилися програмами? Ну, програма написана ще 5 років тому. Чи піднята вона зараз на поверхню? Чи цікавляться нею сьогодні? Ну, по-перше, це перша програма, це друга була програма, яка написана. Перша була в 2008 році, успішно те ж саме, її спокійно поховали. Бо комусь не сподобалось тоді на рівні обласної адміністрації. Це друга програма в 2015 році, свідок Руслан Миколаївич, теж положили під сукно. І потім в 2018 рік знову програму написали, віддали тепер в Центр громадського здоров'я. Ну, десь там вона.
Але хочу сказати, що разом з тим ми дійсно не стояли на місці, тому що ми розуміли проблему дитинства і проблему отримання компонентів. Я сказав, що у нас сьогодні два апарати для цитоферезу. Перший апарат нам подарували в 2012 році, а другий апарат, моє чесне слово, привезли нам, поставили, сказали, працюйте скільки вам треба, тільки витратні матеріали ваші. От, тому ми сьогодні вже можемо не 4 донора взяти, а можемо взяти більше. Ми можемо взяти 8-10 донорів, а замовлення іноді буває на 16 донорів. На 16. Є інші технології, які можуть розширити цю проблему, розв'язати. Перше, це з цільної 5-6 доз крові зробити одну дозу концентрату тромбоцита. Потрібно просте обладнання. Замовляли теж. Другий варіант – замороження донорів. Сьогодні є така технологія. Потрібно обладнання. А для обладнання де взяти? Потрібні кошти. Знову кошти. Знову повертаємось до цього. Розумієте? І тому я вам чесно скажу, що за всі ці роки колектив не просто втомився, а відповідним чином нам просто вже різниці немає, звідки прийдуть кошти. Чи комунікуєте ви з інвестором, чи інвестор з вами? Ми з ними давно комунікуємо, з інвестором. І я був на відкритті заводу в Білій Церкві, завод по виробництву препаратів крові, таких як фактор 8, фактор 9, імуноглобуліни і альбумін. 4 обов'язкових. Хочу сказати, що єдиний інвестор на все минуле СРСР, який побудував завод. Росія планувала 5 заводів, жодного немає. Розумієте? Ми давно з ними співпрацюємо. Ми передаємо їм, продаємо їм надлишок плазми, яка не може бути використана на переливання. І відповідним чином спілкування на нормальному рівні. Руслан Миколаївич свідок. І цей інвестор зробив Сумський центр крові. Сьогодні він зробив вже Черкаський центр крові. Завершує. Після Житомира. Коли ми відмовили, правильно? Після Житомира, да, коли відмовили, він пішов в Черкаси. І що, в Черкасах? І в Черкасах сьогодні оренда, та ж сама оренда. От сьогодні вони зробили капітальний ремонт, реконструкцію, закупили обладнання, і тепер ми посилаємо наші зразки крові, які ми беремо по програмі тестування на антитіла до коронавірусу, і відправляємо в Черкас. А могли б робити тут? Саме цікаве, що в Черкасах утримання обласного центру їм коштувало дорожче, ніж вони зараз по необхідності закупають кров. Тобто Черкаська обласна рада зекономила кошти, купуючи просто кров, і їх не дуже цікавить, як воно розвивається. Вони здали в оренду, да. І вони кажуть, друзі мої, ось заявочка, завтра має бути кров відповідної якості. Ось кошти. Не дасте, ми розірвемо договор, або виставимо з тим фінансі. І вони не вникають, як все відбувається. Інвестор хоче заробляти, хоче працювати, і він забезпечує кров. Ніхто не шукає донорів, ніхто не думає, де це взяти. Вони самі забезпечують все. Яка там форма? У що це вилилось? Тобто тут йшлося про оренду усього підприємства? Тож саме в них. І просто в оренді? Але, власне, вам лишилася обласна рада? Ну, так. Дивіться, можна контракт підписати, який може цей договір розірвати за невиконання умов обласної ради впродовж 2 місяців. І контракт можна приписати дуже жорсткий. Ніхто навіть цей контракт не хотів читати. Тому що комусь треба... От, на жаль, знову перед виборами це сталося. Я думаю, що це питання треба піднімати було б знову після 26 жовтня. Але вже замовчувати його не потрібно, тому що кожен, хто сьогодні буде йти на вибори, має чітко сказати свою позицію. І чи буде він нести потім моральну відповідальність перед тими дітьми і людьми, які хворіють із-за неправильної крові. А тепер поясніть, як людина, яка була в чиновницькому кріслі, можливо, буде, претендує, не знаю вашу амбіцію, але точно була. Ще не думав. Не думали. Руслан Миколаївич, що відбулось? Як могло так статися, що таке важливе питання, яке вже обговорюється? Це вже була третя спроба, з 15-ї, 18-ї. Раптом вигулькнуло без обговорення. Що це було? Дивіться, я не пам'ятаю, хто з українських політиків сказав,
сказав, каже, тут головне в період слідства не вийти самих на себе. От вони створили комісію, яка має вказати, що саме члени комісії і депутати, і їх керівники, і винуваті в цій ситуації. Будь-який чиновник, якщо до нього заходить лист, ми зараз не тільки про управління майном, про земельний відділ і так далі, зобов'язаний в певний період розглянути документ і передати його на апарат обласної ради, який має винести на комісію, на сесію і так далі. Якщо хтось в ручному режимі керує це виносити чи не виносити, це корупція. Цього робити не можна. Тому відділ майна, отримавши лист, зробив свою роботу, відправив згідно закону це на обласну раду, на орхвідділ. А тепер треба шукати, хто в орхвідділі скопіював документи, не заніс ні голові ради, не завізував відповідним чином, не погодив через президію обласної ради, не привів на сесію, і чому цей документ попав в сесійну залу. Як кажуть, коли я це побачив, я теж думав, що це якась диверсія. Я коли сесію дивився в прямому ефірі, я не міг зрозуміти, ну, як це могло відбуватися, і хто набрався на хабство обдурити керівництво обласної ради, обласної адміністрації, хто набрався на хабство винести документ поза комісіями обласної ради і поза президієм. Треба шукати людину, не хто зробив відповідний документ, а хто його розмножив, і хто його туди додав, і хто фізично його заніс. Це не робить управління майном, в нього нема таких повноважень. Фізично документи формує, фізично руками, формує організаційний відділ. От питання в іншому. Хто взяв у Казмірика цей документ, хто його розмножив, хто отримав команду його розмножити і роздати. Можливо, це було зроблено спеціально тихо, щоб просто збити це питання. А просто недбалість не може бути? Банальна халатність? Може, але тоді треба знайти людину, хто це зробив. Тому що сьогодні хочуть все перенести на відділ майна. Відділ майна свою роботу зробив, він підготував проект рішення. Якби він не підготував проект рішення, він би зробив недбалість посадову, тому що якщо за 40 днів цей лист не розглянути, заявник отримає мовчазну згоду. А тут поясніть, це дуже важливо, принципово важливо. Тобто, якщо є заявка на оренду майна, оренду майна, і обласна рада не відмовила в оренді майна, не погодила цей лист або не відмовила, заявник, це не тільки по будь-якому майну, це новий закон про оренду майна. Заявник отримує право, що це піде на аукціон і автоматично буде розглядатися через аукціон оренду. І тоді ви не будете заявнику говорити не про умови оренди, не викручувати йому руку, тому що він буде через суд вимагати оголосити оренду на загальних підставах. Угу. Тому якщо зараз обласна рада не відмовить або не прийме інше рішення, заявник, проти якого там всі борються, отримає просто позитивне рішення, і вони будуть змушені винести це на аукціон. У нас сторожує той факт, що зараз, можливо, вважають представники обласної ради, що забагато два тижні підряд ходити на такі ефіри, але разом з тим керівнику управління майном не погоджують участь в ефірі, який готовий говорити публічно. Але нас цікавить більше наслідки. Зараз чому затримується розгляд цієї справи, розгляд комісії спеціальної службові? Навіщо її гальмують? Який сенс відкладати на завтра, післязавтра? Що зміниться за два дні? Я думаю, що там немає просто рішення, тому що треба визнавати інших винних людей, не тільки одну людину, так? І кажу, що головне в період слідства не вийти один одного. Я думаю, що їм треба створити іншу комісію. Їм треба створити комісію по спасінню центру крові і забезпеченню здоров'я нації і незараження пацієнтів. Має бути інша комісія. Сьогодні треба, потім розберуться, хто винуватий, хто правий, накажуть когось. Так? Або, як завжди, не знайдуть винних. Сьогодні, на жаль, їм треба створити іншу комісію, зрозуміти, як розвивати центр крові, як спасати життя людей і як зробити так, щоб люди не витрачали останні гроші на хворобу гепатит, після якої переливають кров. Оцього ніхто не зробив. Жодна людина в тому році, перший раз я до Юрія Олексійовича інколи ставлюсь з повагою, але він минулого разу писав Генпрокуратуру. Я кажу, Юрій Олексійович, пішли в центр крові. Я з ним давно знайомий, кажу, поїхали 5 років назад. Він не поїхав. Зараз знову написав. Я думаю, листа скопіював з минулого, послав, не приїхав в центр крові.
Сидір Васильович Кізін не приїхав в центр крові. Начальник там депутатська комісія, яка займається охороною здоров'я, навіть не зібралася, не розібралася. Скажіть мені, будь ласка, що важливіше, наказати чиновника чи спасти людей? От хай вони між собою розберуться, що їм важливіше, людські долі чи чиновницький інтерес і політичні дивіденди, які вони намагаються здобути на здоров'я дітей? Пане Анатолію, які варіанти ви бачите розвитку? Варіант А, Б, С, Д, можливо, їх 25. Вже є дві програми, ви говорили. З інвестором, без нього, які у нас можливості для розвитку? Минулий ефір, я пам'ятаю, ви сказали так між іншим, цифру дуже, дуже важливу, що залишиться в контексті цієї реформи по всій Україні 11 центрів крові. 11. Тобто, бачите, Євросоюз. Які шанси у нас просто не вмерти, поки шукають крайніх в облраді? Ну, по-перше, на мій погляд, нам потрібні кошти. Це те, що сказав Руслан Миколаївич. Відповідно, зняти надмірний тягар фінансовий з обласної ради. А назвіть його ще раз. Яка вартість утримання центру крові? Щороку одна утримання центру крові мінімум. Це 12-14 мільйонів. Витрачається. Далі, відповідно, наші оплата йде на з цих же грошей. От. Подоходний налог йде куди? В обласний бюджет. Значить, відповідним чином ми його збережемо. І не буде витрачати обласна рада. Друге, від тої суми, яку пропонує орендар, 3 мільйони в рік йде за оренду приміщення. Давайте нагадаємо цю суму. Йдеться про 80 мільйонів гривень інвестицій. На який період? На 20 років. Ні, вони пропонують дати в оренду на 20 років. Вони хочуть в оренду. 80 мільйонів буде, я думаю, що за 2 роки буде реалізовано. Інвестиції. І так, із цих 80 мільйонів, що, як бачить розподіл інвестор, що пропонує? Ну, перше, це буде капітальний ремонт і реконструкція. Відповідності до вимог, які виставляє Рада Європи. Система вентиляції, освітлення і так далі, і так далі. Відповідно до цих стандартів. По-друге, повне переоснащення, тобто заміна обладнання, яке практично у нас 80% якого вже вижило 2-3 роки, 2-3 терміни свої пройшли. Далі навчання персоналу, роботи з новим обладнанням. І як кінцевий результат отримання сертифікату європейського зразка. Є така організація ЕМЕ в Раді Європи, яка займається сертифікацією, в тому числі і центрів крові. Давайте чесно скажемо, цей сертифікат підтверджує те, що людині, якщо здоров'я хворій людині прилюється кров, вона не захворіє нічим іншим. Безумовно. І вона буде абсолютно здорова, крім тієї хвороби, яка вона є. Цей сертифікат говорить наступне, що ми будемо мати 100% безпечність. Кров. Ми говоримо про 100% безпечну кров. І в достатній кількості. І в достатній кількості. Останнє, це те, що сьогодні, не сьогодні, а якщо буде впроваджений такий проєкт, який думає інвестор, ми будемо заготовляти плазму для лікарських засобів, плазму для фракціонування. Потреба дуже велика. І сьогодні, наприклад, держава закуповує фактори згортання в середньому на 20 мільйонів доларів в рік. Але це тільки одна третина від потреби. Ого. То виникає дуже просте питання. Ми можемо заготовляти цю плазму, передавати її на завод, український завод, робочі місця. І в обмін на те, що потім вони віддадуть нам препарати, які ми можемо реалізовувати в області. Найбільша страшилка, що це спроба прихованої приватизації. Пане Руслан, як зробити так, щоб залишити можливість якимось чином впливати і контролювати стратегічний ресурс, кров, який не можна виробити в інший спосіб, як взяти людини від людини, і разом з тим дати можливість розвивати підприємство? Єдина можливість – це написати дуже жорсткий контракт, який 5 років назад був прописаний. До речі, компанія «Біофарма» принесла інше, ми його переписали на 80% і зробили драконовські условия. Вони не хотіли його підписувати, потім погодились, а потім почався скандал. Цей контракт можна прописати і всі пункти можна переписати. Тобто питань немає.
Поки в нас є така можливість? Поки не спрацювала моча за згоду. Ні, там все одно не так все просто. Там можна відтягувати цей аукціон, працювати. Ми зараз говоримо не про аукціон, ми маємо говорити про наступне. Нам потрібна кров. Нам треба прописати контракт, щоб ми цю кров не купляли за баснословні суми, і вона була не дорожча, ніж середня вартість по Україні. Ми з ними говорили, що вона не має перевищувати середню вартість по Україні будь-яких центрів, складених разом. Ми про це з ними в контракті прописували. І ви розумієте, що все, що Анатолій Миколаївич кров добуває, йому все не потрібно. Нам взагалі потрібна тільки певна частина крові. Все інше можна реалізовувати. Так от реалізація компонентів крові була б не нашою проблемою. Нашою проблемою тільки була б та кров, яка нам потрібна. Сьогодні треба дві донації, дві. 10-10. Нам їх видавали. А залишки крові давали б на альбумін, давали б на переробку і так далі. Ви зрозумієте, що таких заводів в Європі не у всіх є. Ми могли б стати частиною європейського медичного світового. Це світовий проект, і ми не хочемо ні про що говорити. Я не бачу взагалі проблем. Якщо приміщення залишається у власності обласної ради, комунальне підприємство, ми говорили, зберігає свою колектив частку. Комунальне підприємство не ліквідовується і прописуємо чіткий механізм розривання договорів. І не треба вливати 14 мільйонів щороку, правильно розумію? На утримання. Чи треба? Дивіться, тепер ми б не давали 14 мільйонів на утримання, які все одно не вистачає з обласної ради. Просто ми рахували, що хватає 12 мільйонів, ще б економили 2. 12 мільйонів хватає на закупівлю крові. Зарплати працівникам, премії, утримання, розходні матеріали, недостатньо ще чогось. Це була проблема уже орендара. Ми б взагалі б не вникали. Ми б за 12 мільйонів мали необхідну кількість крові 100% якості. І про це ніхто не хоче чути. Вони думають, що щось крадуть. Друзі мої, не треба думати про всіх так, як про себе, так? Треба думати про дітей і про здоров'я. Якщо ти кожен день думаєш, що в тебе крадуть, ну, то внутрішні цінності переоціни, тому що ти постійно, ну, якщо вони постійно у них щось крадуть. Що вони за 5 років побудували? Мені краще інше. Я вам скажу, якщо вибирати велике будівництво, наприклад, ну, якщо хочуть самі, мені краще не зробити 3-4 кілометри дороги в Житомирській області, зупинити це будівництво, зробити центр крові і спасти тисячі життів за декілька років. Тому що дорога стільки життів не спасає. Я розумію, що дорога дає більшого ефекту, можливо, якось іншого, та? Але тут не буде ефекту. Мало того, коли ж буде приватний інвестор, тут же ж до нього не зайдеш, крім крові нічого не візьмеш. Я єдине хочу поправити, бо сьогодні змінились умови, і навіть обласній раді не потрібно буде витрачати на закупівлю компонентів крові. У нас 12 мільйонів. Не потрібно? Ні. А чому, знаєте? Ні. Тому що другий етап реформи передбачає, що є така національна служба здоров'я, яка компенсує витрати на лікування, в тому числі і за компоненти це крові. Це буде йти з центрального бюджету. Це центральний бюджет буде платити. І буде йти з страхових компаній, та частина людей, які застраховані, будуть компенсувати. Вони зараз не хочуть чути, що зараз вони витрачають власні кошти. Якщо, не дай Бог, не вистачає коштів, їм треба постійно дофінансовувати, то в цій ситуації будуть платити страхові компанії і центральний бюджет. А зараз вони свої кошти обласної ради роблять. Краще б якесь обладнання купили в іншу лікарню. Mm-hmm. Вони не хочуть цього чути. На жаль, в цій країні шоу, кіно і політична доцільність переборола професіоналізм і здоровий глузд. Ну, про це треба говорити. Будемо мовчати, далі будуть кричати, махати руками. Але за 5 років дуже класний сюжет. Ви ж бачите, що за 5 років нічого не змінилося. На жаль, мусимо підбивати підсумки. Пані Людмило, ви сьогодні, ви хотіли на початку програми почути спеціалістів. Почули. Які у вас висновки напрошуються? Що ви скажете чиновникам? Від яких залежить? Як буде розвиватися підприємство? А значить, якої якості і скільки буде в нас донорської крові? Я вначале хочу сказать спасибо Анатолию Николаевичу за то, что столько лет уже он, ну это колоссальный труд, конечно, держать этот центр крови на плаву. Руслану за постоянную поддержку и помощь, потому что тяжело очень, как говорится, один в поле не воин. Вам тоже за внимание к этой проблеме, к нашим деткам, к нашим общим детям, к нашему общему дому. Спасибо большое всем. Хочу призвать доноров, чтобы вы не боялись, приходили, сдавали кровь. От вашей крови зависит жизнь человека. А чиновников я хочу просто попросить по-человечески отнестись. Вот как дома, как у себя дома.
по-человечески, по-семейному отнестись к этой проблеме, сделать так, чтобы наши дети, наши родители и мы, и люди, которых мы любим, были здоровыми. А вот от состояния центра крови зависит, ну, очень многое, если не все. Про фактор говорил Анатолий Николаевич, это для гемофиликов. Они же умрут, если будет, у них не будет сворачиваться кровь. Просто люди будут умирать. Дякую за надію на життя. Спасибі вам, що вам не байдуже, і що ви не втомлюєте за всі ці роки. Спасибі вам, що ви така є. Пане Руслан, ваші висновки в межах ефіру, 20 секунд. Ну, я думаю, що мене будуть дивитися чиновники, від яких залежить далі доля центру крові. У мене до вас прохання. Створіть групу не по пошуку винних, а по пошуку виходу. І прийдіть на ближчі 2-3 тижні в студію. Ми можемо не приходити, що вам не було так незручно. І скажіть, ми знайшли вихід з цієї ситуації, як розвивати центр крові. Візьміть на себе зобов'язання. Собі. І спасіть людей, а не свої політичні рейтинги. Дякую, Антон Чурів. В продовження речення Руслана Миколаївича хочу сказати, що ми відкриті для всіх, хто хоче подивитись центр крові, подивитись наші запаси, наш стан. Ми всіх запрошуємо прийти і подивитись. Ми навіть школярів приймаємо. Угу. А ще, мабуть, зайти в відділення онкогематології, подивитися в очі дітям, які 80%, 85% з яких, долаючи онкопатологію, заражаються гепатитом. Можемо ставити крапку. Сьогодні в студії був Анатолій Чугріїв, Людмила Свобода, Руслан Годованим. Дякую вам за увагу. Щиро бажаю міцного здоров'я. Скільки б ми не говорили в цій студії, проблема не змінюється, але кожен з нас може вплинути завтра, а можливо до вечора, стати донором. До зустрічі. На СК1. Будьте здорові.